У Одеської області п'ята іменна олімпійська ліцензія. Борець із СМТ Тарутини Василь Михайлов здобув право представляти регіони України на літніх іграх у Токіо. Василь візьме участь у турнірі з вільної боротьби у ваговій категорії до 74 кілограмів. Ліцензію наш земляк виборов на відбірковому турнірі в Болгарії, здолавши в півфіналі спортсмена з Ізраїлю. Михайлов – бронзовий призер чемпіонату Європи, представник спортклубу «Мангуст». До міжнародних турнірів готується в Одесі. Нагадаю, до Михайлова олімпійські ліцензії здобули Ірина Маловічко, Анжеліка Терлюга, Анастасія Лисенко та Анастасія Тодорова.